Богдан Богу ж нині почувається задовільно, кажуть у лікарні. Він вже зараз йде, скажімо, в стадії одужання. Значить, забрані дренажі, зроблені контрольні знімки легень, легеня розправлені, все, там, слава Богу, зроблено сьогодні звукове обстеження. Вільної рідини ні в плевральній порожнині, ні в животі немає, він дихає нормально. Його прооперували одразу, зважаючи на важкість травм. Операція тривала понад годину. Знайшли проникаюче поранення лівої плевральної порожнини без пошкодження легень. Ну, були згортки крові у плевральній порожнині. Приятелю Богдана госпіталізація не знадобилася. Причиною травм стала бійка біля клубу села Велика Побійна Дунаєвецького району, куди приятелі прийшли на дискотеку. Я турнув хлопця одного, там, інший теж мене турнув, але мій друг застав за мене. Ну, типу, я не побачив того, що той пацан мене турнув. Почали боротися, там, він його під пах взяв, не бив нічого. Я підбіг ніби розбороняти. Той кричить, в нього ніж. Я там вдарив його з коліна по плечові. Той ще раз його пірнув по нозі. Той зразу пустив з переляку. І потім другого по, ну, ще раз там по задниці попав і мені, коротше, сюди запхав. Правоохоронці порушили карне провадження за двома статтями. Поступило повідомлення на рахунок спричинення тілесних ушкоджень жителям села Велика Побійна. З даного приводу були внесені відомості 21 числа в ЄРДР за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтею 125 Кримінального кодексу України, умисне спричинення легких тілесних ушкоджень, а також статтею 121 Кримінального кодексу України, це спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Мати потерпілого твердить, підозрюваний у злочині давно ворогує з її сином. Це вже не перший раз він до нього чіпляється. Він вчиться в тому училищі, де він ходить і платить дітям гроші, щоб Богдана побити. Слідство триває. 17-річного підозрюваного не затримали та про підозру в учиненні злочину не оголосили.